дворові собаки до спеки точно не пристосовані. Ти помітила, що їм навіть тільки бігати та гавкати. Ага, вдень тільки голуби шукають у пошуках їжі. Ці птахи так кумедно люблять купатися в калюжах. Тільки хіба що дощ прийде, висідаються в калюжах і льопаються, як діти. Голуб, з яким ми хочемо вас зараз познайомити, незвичайний птах. По-перше, його звати Авіа. По-друге, він працює пташиним диспетчером. А це професія вкрай відповідальна та важлива. Бо птахи, на відміну від літаків, у польоті беззахисні та ризикують потрапити у різні негаразди. А по-третє, він головний герой книжкової історії, сповненої різних сенсацій, викриттів та відкриттів. Ну що, почитаємо? Уявіть собі, сидите ви на диспетчерській вежі Бориспільського аеропорту із заплющеними очима, віє легенький вітерець, і ось настрій вам псує маленький шматочок газетної статті. Саме з такого маленького папірця і розпочинається пригодницька історія Оксани Лущевської «Авіа. Пташиний диспетчер». Наш головний герой, незважаючи на те, що був птахом, не вмів літати. Проте інколи зміни в твоєму житті стаються так несподівано і випадково, коли зовсім того не очікуєш. Так сталося і з нашим Авіа. Коли він дізнається з газетної замітки про авіадиспетчерів, це наштовхує його на думку. Якщо він не може літати, то чому не зробити так, щоб інші птахи почувалися безпечно у польоті? Тому Авіа вирішив стати пташиним авіадиспетчером. Спочатку наш герой був не надто впевненим собі, але взявши себе в крила, з ним починають відбуватися доволі цікаві події. Віра в справу, якою займаєшся, це головне, що було в Авіа. На вас чекають цікаві зустрічі з канаркою-журналісткою Док, з ухвалим круком на ім'я Шах, який лякає всіх місцевих птахів аеропорту, талановитим шпаком на ім'я Еом та іншими не менш цікавими персонажами. Ви дізнаєтесь, що потрібно для того, щоб стати авіадиспетчером, про секрети, що сховані в центрі управління польотами, що таке пташині тести і як вони виглядають, та ще багато чого цікавенького. Хто допомагає та вірить у здійснення мрії Авіа, а хто відкрито та нахабно знущається? Які проблеми виникають у нашого голуба? Та чи вдасться взагалі йому втілити його мрію у життя? Що ж вийде з усієї цієї історії, ви дізнаєтеся зі сторінок пригодницької історії «Авіапташиний диспетчер» Оксани Лущевської.